Не працюють душі, немає питної води, не дають подзвонити, а якщо знайдуть телефон, кидають на кілька тижнів в ізолятор, де навіть немає вікон. Місяць тому генеральний прокурор вирішив несподівано провести інспекцію Райківської виправної колонії, де утримуються майже 500 в'язнів. Побачивши жахіття, Юрій Луценко пообіцяв, керівництво колонії звільнять, і тепер там ціла делегація чиновників. Чи настало обіцяне покращення, бачила Ірина Винокурова. Райківська виправна колонія середнього рівня безпеки на Житомирщині. Тут відбувають покарання більше 500 в'язнів. Усі вони за ґратами не вперше. Як живеться тутешнім мешканцям? На початку грудня перевіряв сам генпрокурор, який не з чужих слів знає про умови утримання у таких закладах. Але навіть він подивився і вжахнувся. Те, що ми тут бачимо всі, це близько до визначення катування. А значить, є кримінальна відповідальність. Відтоді минув місяць. Чи стало краще? Йдемо перевіряти разом із заступником міністра юстиції, що курує виправні заклади. Всіх одразу ведуть до страшної колись лазні. Запах фарби свідчить. До нашого приїзду готувалися в останній момент. Двері фарбували два дні тому, але так як погода сира, то воно ще не зовсім висока. Нові душі, крани та кахлі – все облаштували після скандальної інспекції. Все разом коштувало 8 тисяч гривень. Гроші виділили місцеві чиновники. На момент приїзду Юрія Віталійовича та сторона повністю була розбита. Труби були металеві. Вони зараз замінені на екопластикові і встановлені всі крани. Далі нам демонструють їдальню, де не вистачало посуду, а тепер блищить усе нове. Раптом подарунки вирішили наробити тюрмі місцеві спонсори, але запах тут щось не дуже. А ви скажіть, чим тут воняє? Нічим, абсолютно. Нам пропонують скуштувати тюремного борщу. Та наважується лише заступник керівника управління пенітенціарної служби в Житомирській області. Дуже пристойний борщ. Можна їсти? Треба їсти. Демонструють нам і свіжо пофарбовані штрафні камери з новими рукомийниками і туалетами. Через ядучий запах фарби штрафників поки тримають у старих камерах. Тож можемо порівняти й послухати сміливця, який наважується поскаржити журналістам. Мене закривають. Угу. Здують мене на продов. А в столові як зараз? Як годують? Краще так само? Вам не смішно? Не, не інтересно. А мені смішно. Чого? Очень глупий какой-то вообще. Ви самі можете зайти і посмотреть. Там, що попало, дають. У мене бабушка свиней лише кормить, філе, щоб там. Далі нас ведуть в ідеально прибраний барак. Але ж чому тут лише двоє людей? І взагалі немає слідів проживання. Кажуть, усі працюють. 8 утра. Всі уходять і до 5 вечора не конець. А ось уже і звичайний, брудний і занехаяний тюремний барак. Дивовижно, але тут чомусь усі на місцях. І ніхто не скаржиться. Всіх усе влаштовує. Просто не в'язниця, а курорт. Цей молодик розповідає про своє зворушливе хобі. Він малює на простирадлі. Про умови говорити не хоче. Йому сидіти ще 7 років. Усе це слухав і бачив заступник міністра юстиції, що курує виправні заклади. Керівник цього закладу буде звільнений. І це, як то кажуть, наше таке кадрове рішення номер один. Чого буде, чого ще не звільнений? Тому що він зараз знаходиться на лікарняному. От, і як він вийде з лікарняного, то він буде звільнений. Керівництво колонії, яку вже перевіряв Луценко, про цю інспекцію заздалегідь знали. Тож готувалися як могли. Втім, вже пізно. Чи стане звільнення керівника тюрми показовим прикладом для інших його колег? І чи не замінять у самій Райківській колонії шило на мило? Побачимо.